Новинка від компанії Технополь. Сівалка анкерна Агеда 9000. Агрегат має ширину захвату 9 метрів та міжряддя 30 см. Габаритні розміри в транспортному положенні 3 метри, кількість секцій 30 та потужність трактора від 170 кінських сил. Дана сівалка розроблена для того, щоб зекономити час та кошти восени. Цим агрегатом ми можемо висівати озимі зернові та озимий ріпак, а також всі мілкосім'яні культури. Весною, коли ми сіємо бобові культури, ярий ячмінь та особливо льон. Представляємо найголовніші відмінності від усіх сівалок анкерного типу, які є на сільськогосподарському ринку. Найпершим – це колесо регулювання глибини посіву. Знаходиться воно в точці падіння посівного матеріалу. Таким чином ми отримуємо рівномірний посів з однаковою глибиною, як, наприклад, у сівалках точного висіву з двохдисковим сушником та двома ребортами по бокам. Далі – це розміщення секцій на одній лінії, що дає сіяти з міжряддям 30 см без засипання сусідніх рядків та за рахунок конструктивних особливостей не забивається після жнивними рештками. Сівалка оснащена пневмосистемою тиску на кожну секцію, що дає змогу добре копіювати рельєф поля та витримувати глибину посіву. Дана система має регулювання в широкому діапазоні. Ще однією з особливостей є те, що встановлено два розподілюючі дефлектори, на кожному з яких є датчики контролю проходження добрив та посівного матеріалу, в результаті чого ми контролюємо кожен продукт окремо, а потім за допомогою спеціальної системи все змішується в один сушник. Також секція сівалки сконструйована на паралелограмі, що є ще одним позитивним моментом для можливості проводити рівномірний посів. Бункера з сухими добривами і посівним матеріалом працюють під тиском, що дає змогу якісно витримувати норму на гектар. Рідкі добрива вносяться за рахунок електронасоса. Все це контролюється та управляється комп'ютером компанії PharmaScan, виробництво Великобританія. Ще однією з функцією є, що дана секція може перелаштовуватися, що задні прикотуючі колеса будуть як прикотуючі, так і опорні. Прикотуючі колеса підібрані спеціально малої ширини для гарного контакту зерна з ґрунтом, що має незначну твердість реборди, яка сприяє самоочищенню від налипання. Всі механізми, які підлягають зношуванню, виконані з антифрикційного матеріалу – бронзи, що дає можливість довговічного роботи секцій без люфта. Сівалка Агеда. Завдяки своїй надійності і відмінним технічним характеристикам, ретельному підбору матеріалів і комплектуючих, наше підприємство гарантує довгий термін служби навіть в найважчих умовах роботи.